2020 році в житті людини. Ми говоримо це разом з вами, як до сердець людей, які пізнали Бога. Ті, які знають, хто такий Ісус Христос, для чого Він народився, не просто в яслах немовлятко народилося, щоб ми мали шопки, святкували, ялинки, щось більше. І перед тим, як ми почнемо досліджувати Слово Боже, хочу нагадати, що наступна неділя, це ж наступна 19-та, так? Наступна неділя у нас в церкві буде хрещення. Це дуже символічно. В день, коли хрестився Ісус Христос, у нас будуть брати і сестри приймати водне хрещення. І приїдуть брати і сестри з геріатричного пансіоната, і ті, хто тут, приїде Червоноград, наша церква. Ми можемо вже молитись за це, щоб Бог дав благословіння своє, щоб Бог благословив тих людей, які готуються, захистив, бо перед хрещенням багато спокус іде. І після хрещення, як Ісус Христос хрестився і був введений, написано, в пустелю, попоститися, тобто подумати, отримати від Бога той план бачення на твоє життя. А що Бог говорить тобі у 2020 році? Чи маємо ми те бачення від Бога, розуміння? А де його взяти? От тут. І ми почнемо з слова. Схиліть голови там, де ви зараз сидите, просто щиро в серцях помолимося, Отець Небесний. Дякую за кожну душу, яку ти сьогодні привів на зустріч з тобою, з твоїм словом. Прошу, відкрий наші серця до розуміння. Ми стоїмо при початку року. При початку ми завжди щось плануємо, щось мріємо. Господи, дай зрозуміти твої думки, твої мрії про нас, про людей, особливо тих, хто вірували в Сина Твого, Ісуса Христа. Амінь. І, Катя, будь ласка, відкрийте Івана 16, Євангелія від апостола Івана, 16 розділ, і з 22-го вірша ми почнемо. Послухайте. Так і ви. Ось тепер, сьогодні ви сумуєте. Та побачу вас знову, і серце ваше радітиме. І ніхто радості вашої не відніме. Ні про що того дня ви мене не спитаєте. По правді кажу вам, чого тільки попросите ви від Отця в моє ім'я, Він дасть вам. Не просили ви нічого в ім'я моє, отож просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Амінь. І це слово Господь показує щось особливе, що за якихось умов все, що ми попросимо, буде нам. Але ж ми багато просимо, да? Багато про що. І чомусь не завжди воно виконується, не виконується на 100%, як нам би хотілося. Правда? Я запрошую вас подивитись на такі, як ми будемо розглядати. Перше, ми створені Богом. Для кого? Для чого? Господь каже, я створив вас для себе. Правда? Ми створені Богом для Нього. Без Нього у нас в родині, на роботі. Завжди щось не виходить. Коли ми робимо рішення по обставинах, коли ми робимо рішення, бо так треба, або ми робимо рішення, бо іншого виходу нема, у нас нічого не виходить. Або частково щось вийде. Тобто ми створені Богом для Нього. Друге.
Яка перша заповідь повинна бути в нас на першому місці в нашому житті? Ми часто питаємо Бога, яка воля Божа твоя на моє життя? Правда? Питаємо. Яке наше покликання, який мій поклик? Матвія 22. Матвія 22, з 35 вірша. І спитався один із них, учитель закону, його випробовуючи і кажучи: «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?» Він же промовив йому: «Люби Господа Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всією думкою своєю. Це найбільша, найперша заповідь. Друга, однакова з нею, люби ближнього, як самого себе. На двох цих заповідях весь закон і пророки стоять». Тобто оця книга, Біблія, має головну заповідь – люби Бога. І от ми про це сьогодні будемо говорити. Тому що, якщо в тебе буде любов до Бога, то настає пункт 2. Ти будеш любити людей. Якщо ти не любиш Бога, ти не будеш любити людей. Ти завжди знайдеш, в чому люди не такі. Правда? І якщо ми говоримо Божі заповіді, це Його воля на наше життя, це інструкція для життя. Як я розумію, що Божа заповідь – це найголовніше. Божа заповідь, як Він сказав, тільки так і збудеться, не по-іншому, тільки так. Цей Божий принцип, Божий фундамент, Божа основа. Якщо я роблю по-іншому, він рано чи пізно руйнується. А особливо і християни, як вони потихеньку відступають від Божих заповідей, потихеньку руйнуються всі справи. Отож, Бог зробив нам поклик, виклик – любити Бога. Ми зараз розберемо, як це. І любити людей. Івана 17:25. Ісус Христос, пряма мова. Отче праведний, Він звертається до Отця Небесного в Гефсиманському саду. Хоча не пізнав тебе світ, та пізнав тебе я. І пізнали вони, це про нас, що послав ти мене. Я ж їм ім'я твоє об'явив і об'являтиму, що любов, що ти нею мене полюбив, вона й була щоб в них. Любов, якою полюбив отець свого сина, щоб вона і була в нас. Щоб ми любили Ісуса тою любов'ю, якою любить Його Отець. Римлян 5:5. Надія не засоромить. Бо любов Божа, і акцент роблю, Божа любов, вилилась в наші серця Святим Духом даним. Бо Христос, коли ми були ще недужі, помер за нечестивих. Навряд чи хто помре за праведника, бо ще за доброго може хтось і відважитись вмерти, а Бог доводить любов свою до нас, що Христос умер за нас, коли ми були грішниками. Тож тим більше спасемось ним від гніву, тепер, коли кров Його, ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирились з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемось життям. І не тільки це, а й хвалимось в Бозі через Господа Ісуса. Через Нього одержали ми тепер примирення. Тому то, як через одного чоловіка гріх війшов до світу, а гріхом смерть,
так і смерть від всіх людей, що згрішили. Божа любов, написано, вилилась в наше серця. Ви туди її виливали? Ми її просили? Він каже, я вам поклав туди свою любов. І висновок такий перший, тільки якщо ми дійсно любимо Бога, для нас це цінне, тільки тоді ми зможемо любити людей. Амінь. Тільки тоді. Як би ми не старались, як би ми не робили, якщо в нас немає любові до Бога, то любові до людей у нас не буде. І ще один такий висновок. Як це я себе можу заставити? Перше, Бога любити, а потім людей. Я не можу себе заставити. Бо в цьому допомагає Бог нам. Якщо я щиро в нього вірю. Тобто, ця Божа любов, вона змінює мене. Хтось відчув, як Божа любов змінює його? Як тебе змінює, як мене? Може там і бачать твої друзі рідні, що ти змінюєшся, а може і ні. Але ти знаєш зсередини, що щось не від тебе. Воно не наче не від тебе. Ти ніколи великого бажання не мав робити якісь вчинки, щось змінювати. А тут воно не наче само собою змінює тебе. Божа любов. Світ, який живе, люблячи сам себе. Всюди побачиш рекламу, все. Полюби себе. Правда? Вся реклама всюди каже, ти достойний. Ти достойний. Жінкам реклама косметики чи чогось. Ти достойна отої душі, тіні, що там ще. Ти достойна. Ти ціни себе. Ти центр всього світу. Це ти. А Бог каже, слухай, без мене ти нуль. І долі секунди не проживеш. Івана 14:24. Висновок такий Бог чітко ставить. Who is who? Хто є хто? Івана 14:24. Хто не любить мене? Крапка. Хто й не береже моїх слів. Слово, що чуєте, не моє, а Отця, що послав мене. Якщо ти не дотримуєшся Слова Божого, якщо заповіді Господні, і ота перша заповідь його, і друга, неважливі, нецінні, так, знаю, та, в мене є обставини, в мене то, воно не має цінності, воно так, другорядне, так, не прийду до церкви, прийду ще. Хто не любить мене, той не береже моїх слів. Чи ти, читаючи це Слово, я вчора написав і сьогодні, як Давид казав, я радів, коли чув, коли казали, пішли додому, Боже. Чи ти радієш, коли тобі кажуть, пішли додому, Боже, пішли послужимо людям разом. Ой, в мене, і думаєш скоро, щоб сказати, що в мене, отмазатись, що в мене. Чи я почув, я радію, алілуя, є можливість прославити Бога, є можливість разом зустрітись, помолитись. Хто не любить мене, той не береже моїх слів. Якщо ми любимо Бога, ми, послухайте це слово уважно, ми прагнемо дотримуватись Слова Божого. Я зразу говорю, що не завжди ми в нас виходити буде. Цей світ, дьявол, якому є, він буде збивати і тебе, і мене, і ти іноді будеш падати. Хто по-різному впав? Хорошо сказав цей, як Майк Тайсон, каже, не суть перемог, скільки ти переміг, скільки медалей заробив, а скільки раз ти піднявся, коли тебе послав в нокаут. Дьявол теж на це дивиться. Не то, що ти впав, а скільки раз ти піднявся і сказав, Господь, поможи, я йду з тобою далі. Оце головне. І перше в нас, ми створені Богом для нього. Друге, перша заповідь у нас повинна бути на першому місці. Любов до Бога. Третє, полюбіть Бога. Я
для себе розбив на такі пункти. І перший пункт написано: «Полюби Бога як? Всім серцем своїм». Знаєте, так? Що це таке? Об'явлення 3.20. Об'явлення 3.20 всі на пам'ять знають, так? «Ось стою під дверима і стукаю, і коли хто почує голос мій, і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним». Ісус стукає як? До нашої душі, до нашого розуму, нашого серця. Що Він хоче? Він хоче стати Паном, Господом мого серця, мого розуму, моєї життя. Ви всі дозволили Йому бути у всіх сферах. Господь, я віддаю цю сферу тобі. Та от я віддаю це тобі, довіряю, бо від тебе золото, срібло від кого? Від вашого директора, від президента, від кого? Золото, срібло від Господа. Золото, воно керує світом, але воно від Господа. Як я довіряю тобі, Господь, хто рятує людей, хто зберігає? Хто був на фронті, знає, що бронежилет – хороша штука, да? Славик був на фронті. Але не завжди воно допомагає. Якщо Господь, як там жартують, якби не Бог, то не дай Бог, так? Да? Це серйозно. Пам'ятаєте таку притчу, яку Ісус сказав про дім? На чому він стоїть? Основа, фундамент. Причому тут ми, додому, ми не будівельники. Але Господь каже, слухай, мозок твій, розум, основа. Щоденно ранком ти встаєш, про що ти думаєш? Стандартна суєта, що робити, чи робота, чи вдома, чи ще щось. Але основа яка? На кого ти надієшся? Матвія 7:26. Кожен, хто слухає моїх слів і не виконує. Слухайте, він говорить про дім, пісок, фундамент, цемент, будівництво, скелю, каміння. А починає: кожен, хто слухає моїх слів і не виконує. Подібне чоловіка необачно, що дім побудував на піску. Лигула злива, розлились річки, бурі знялись, дім той кинулось, і він упав. В Єрусалимі тиждень назад потопи, весь Єрусалим плавав у воді, до 2 метрів в деяких місцях вода підняла. Звідки? В пустелі, Єрусалим. Люди потопилися в ліфтах. Линула злива, розлились річки, буря знялась, дим, дім той впав, велика була його руїна. Такі слова, які надоїли вже. Довіряємо, да, за життя своє віддаємо. Як це довіряємо, як це віддаємо? Перше місце. Що стало на перше місце? Ти ранком проснувся, що ти робиш? Чи є бажання в тебе помолитися? Подякувати Богу, що ти проснувся, алілуя, сонечко бачиш. Значить, я вже тільки відкрив свої блимавки, я зразу сказав: Господи, дякую тобі, я розумію, що і в цьому не від мене залежить, проснутися чи ні. Я проснувся. Цей день попереду в мене от стільки-то справ. Господи, я їх віддаю тобі, щоб ти їх провів. Вийдуть в мене вони, не вийдуть в мене вони. На 50% вийдуть, на 90-70%. Я дякую. Я довіряю тобі, я знаю, що не від мене залежить, а від тебе. Дай мені бути послушним тобі. І от коли ми ось таким підходом підходимо, то тоді оце місце, Римлян 8:31, зараз Катя благословенно включить, тоді це починає працювати. Що ж скажемо на це? Коли Бог за нас, хто проти нас?
Що б не ставалося навколо, я знаю, результат буде плюс. Плюс для мене, бо я довіряю йому, а він вірний. І далі, я, робота, сім'я, а Господь каже, все, що ви попросите, в ім'я моє буде вам. За яких умов? Тільки за одної умови. Коли номер один, я його шаную. Номер один, я через це мені дає любов до людей. Потихеньку, як я прошу ще за це. Боже, дай мені любити людей. Всіх. І потихеньку щось змінюється в серці моєму. І він каже, все, що ви попросите, і буде вам. Ефесян 3:16. Я б хотів, щоб ми зараз так серйозно глянули на це місце. Щоб він дав вам за багатством слави своєї. Багатство слави його, щось не дуже зрозуміли, але зрозуміли. Силою зміцнитись. Я можу, виявляється, зміцнитись через духа його в чоловікові внутрішньому. Все життя моє проходить всередині. Тут, кажуть, війни всі тут проходять, тут проходять. Щоб він за багатством слави своєї зміцнив через Духа мене, чоловіку внутрішнього. Щоб Христос, 17-й, щоб Христос через віру замешкав в моєму серці. Через віру укріпи Господь, збільш мою віру, щоб ви були закорінені. Дерево з корінням міцності, щоб я був закорінений і оснований. Любові. І знову ми підходимо. Божа любов влилась в моє серце. Тільки тоді я починаю любити ближніх і просто людей навколо. Щоб ви могли зрозуміти, 18-й, з усіма святими, що то ширина, довжина, глибина, висота. І 19-й початок, пізнати Христову любов. Як? Яка перевищує знання? Щоб ви були наповнені всякою Божою повнотою. А висновок? Ми можемо конкретизуватися, от скільки нас є, кожний буде про своє говорити. Кожний буде говорити про своє. В кого не вистачає того, в кого того, хто хворіє, хто болить. В мене тут болить, в тебе там болить, в того там, в тебе не болить, буде боліти щось, рано чи пізно. Чогось не вистачає. І оце ми можемо говорити. Господь каже, перше, пізнати Христову любов. Так я знаю, я чув. Христос народився, потім скоро скажемо, Христос воскрес. Я все розумію. Тобто, чи Він, Ісус Христос, чи Він живе дійсно щодня з тобою? Як це живе щодня? А я вам показав вам тільки один приклад. Перше, ми це дивимося всім серцем, в своєму серці. Він живе в тебе в серці, коли ти ранком встаєш, коли ти ввечері змучений, лягаєш і кажеш, що на добраніч всім. Чи Господь, дякую. Дякую, що це вдалося, це не вдалося. Благослови ніччю. Я довіряю тобі своє життя, все на цю ніч. Другий пункт. Всією душею. Що таке душа? Емоції, воля, почуття. Душа. Всією душею. Такий висновок для себе написав. Воля визначає, де будуть наші почуття і емоції. Я своєю силою волі говорю. Я не буду засмічувати отут, що є. Тут. Я хочу тебе любити. Я хочу розуміти тебе. Силою волі. Я хочу бути вірним тобі. Псалом 90:14. Псалом 90:14. Насить нас ранком своїм милосердям. І ми будемо що? Співати і радіти по всі дні. Я ранком просипаюся. Я розумію, чому і що я проснувся. То тоді є мені
чого співати і радіти. Амінь? Амінь. Амінь. Слава Богу. Кожен день ми повинні робити вибір на користь Ісуса. Чи робимо ми це, чи ні? Так Господь каже. Робити вибір на користь Ісуса. Псалом 17:3. Ми йдемо дуже сильне місце. Господь каже, ти випробував серце моє. Скажіть, будь ласка, чи ваше серце Господь випробовував? Ви попадали в ситуації, коли треба приймати рішення, ви хилитаєтесь, ви рішення іноді глупі приймаєте, іноді компромісні. І ти розумієш, щось правильно і неправильно робиш. Бог це випробовує тебе, щоб ти своїм розумом зрозумів. І далі він каже, ти випробував серце моє, ти навістив вночі, ти перетопив мене, і не знайшлось чогось злого. І роздумував я, щоб лихе з моїх уст не виходило. Щоб просто бути праведною людиною, щоб лишнім казати. Ні. Я хочу, щоб Господня любов наповнила мене. І вона виходила із мене до людей. Притчі 4:23, кажуть, класика. Нам все, що лише бережеться, стережеться. Серце своє стережи, бо з нього життя. Самооцінка в світі ґрунтується на чому? Вже говорили. Успіх, досягнення, наскільки ти егоїстичний. Чим більше ти егоїстичний в світі, це круто, такий сильний. Наш успіх залежить від відносин з Богом. Наш успіх, послухайте, залежить від відносин з Богом. Оце та перша заповідь. Я маю любов до Бога. Починає щось діятись. Успіх залежить від відносин з Богом. 15, Псалом 15:11. Дорогу життя ти покажеш мені. Радість велика з тобою. Завжди блаженство в правиці твоїй. Радість велика з тобою. Чи ти радієш, коли зараз будеш брати Слово Боже в руки, коли ти будеш читати, коли ти будеш молитись, коли ти підеш служити Господу в неділю, на домашню групу. Чи радість в тебе є, чи обмазки? Коли ми стаємо на цей шлях з Богом, з'являється радість. Псалом 121:1. Ви знаєте цей псалом. Російський 120-й, англійський. Свої очі я звожу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Звідки прийде мені допомога? Хто мені поможе? Як я це розумію? Я це вкладаю в свій розум. Таке ж задоволення, як Давид пише. Зустрічі з Богом. Третє. Написано своїм, всім розумінням своїм. Розуміння, розум. Які у нас думки, такі ми і є. Які у нас думки, такі ми і є. Думок наших ніхто не бачить, тільки хіба що від думок іноді вилітає на язик щось. Час від часу. І тоді ми трошки розкриваємось, але ми ховаємось з нашими думками. Висновок. Ми думаємо картинами. Да? Ми уявлення маємо картинами. Ситуації картинками ми уявляємо собі. Образи, мислення наше. Якщо ці картини впливають на наше розуміння, на наш дух, Филип'ян 4:8 дуже сильно говорить,
Це нам заклик Божий, як жити. Наостанку, браття, тільки те, що правдиве, чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, велика чеснота, велика похвала. І в кінці що? Думайте про це. А чому так написано? А тому що нам підсовує ще хтось думки, знаєте, да? Іноді такі думки підсовує той лукавий, що самому стидно. Думайте про це. Думайте про це як нове творіння, як спасенна людина в нашому розумі, єдність з Богом. Ну і класичний також приклад Матвія 5:28. Про наші думки. А я кажу вам, хто на жінку чоловіка подивиться з пожадливістю, той уже вчинив перелюб мою в серці. Все зароджується в нашій голові. Не давайте місця тут тим думкам, помислам. Скажемо, викиньте мотлох з голови. А як його викинеш? Це ж нематеріальне, ти його не забереш. Кожного разу, як лукавий приходить, щось починає шептати, можете сказати, іменем Ісуса йде геть. Він послухає. Але не забувайте, він повертається. Знову скажи, і він піде. Сили наші, що наші сили є? Ну це не фізичні сили, здібності наші. Це наші таланти, фінанси, час наш. Присвятити це Богові, Господу, всі свої сили, розуміння, що я вмію. Я присвячую тобі. Де, яким з цих сил моїх я можу послужити тобі? Як? Оце, як у мене є це в голові, тим самим я говорю Богу, я люблю тебе, я хочу дійсно послужити тобі. Підсумок. Бог, написано, вилив у наші серця свою любов. І заповів нам, перше, любити Його, так? Якщо я люблю Бога, Господь каже, я відкрию любов до людей. Не ти будеш такий любвіобійний до всіх людей, бо люди різні. А Бог каже, я буду виливати. Прийде розуміння, може на деякі дрібнички не дивитись, може які образи були, може які... Хто на ногу кому наступив, хто на вухо сказав щось. А Господь каже, я виливаю свою любов в твоє серце, докладаючи зусиль. Тобто, чим я буду дозволяти наповнювати свій розум, таке буде в мене життя. Як я буду тільки злитись, я буду тільки тримати непрощення, то я буду такий. Бог змінює тільки за одною умовою. Я люблю Бога, я хочу любити людей. Ви чули ще інші заповіді? Все. Можна прочитати ще раз на початку, що ми говорили. Котра заповідь найбільша в законі? Він промовив, люби Господа Бога всім серцем, всією душею, всією думкою своєю. Думка, чим наповнені твої думки? Душа, серце. Це найбільша заповідь. А друга, таке слово, однакова. А друга однакова з нею. Люби свого ближнього, як самого себе. На двох цих заповідях весь закон і пророки стоять. Амінь. Я думаю, що все було зрозуміло.
І коли я це буду прагнути робити, то тоді виконається те, що ми читали на початку. Ні про що того дня ви мене не спитаєте. По правді, кажу вам, чого тільки попросите від Отця моє ім'я, Він дасть вам, за яких умов. Я маю довіру, я маю любов до Отця, я маю любов до Ісуса Христа. Я прошу, щоб Його любов наповнила моє серце. Того дня ви проситиме те в моє ім'я, я вам не скажу, що благаю Отця, бо Отець сам вас любить, що ви полюбили мене і увірували, що вийшов я від Бога. Амінь. Давайте встанемо і прославимо Бога. Давайте помолимось і подякуємо Йому. Через 2 дні Новий рік. Кажуть, на Новий рік люди загадують щось там, коли бемкне 12-й раз, хтось дивиться на небо, зірки ловить, метеорити, хтось ще щось. Що це на цей старий рік? Що ти загадувати будеш? Боже, що мені потрібно? Ще грошей? Ще якогось майна? Чи можу вперше попросити, Боже, дай мені зрозуміти і відчути Твою любов, щоб ця любов через мене вилилась на інших людей? Господи Ісусе, дякую Тобі за день сьогоднішній, за це сон.